Це не люди були, це якісь нелюди. Я що не питався скрити, вони кажуть, хоч зараз ми тобі дерев'яним молотком по лобі стукнемо. І мене перепутали з моїм однофамільцем і його вбили. Я йому кажу, дай мені автомат, я подивлюсь, чи ти встигся чи ні. То я не встяг, ну а ти встягся. Ми у селі Біляївка, що на Херсонщині. Більше ніж півроку це село перебувало під окупацією російських військових, але у жовтні ЗСУ звільнили його. Нині Біляївка виглядає дуже зруйнованою і майже порожньою. З усіх хат лише у декількох лишилися місцеві. Добрий день. Тут є хтось? Да, наче місцеві. Добрий день. Можна заходити. Вони не їдять такі, як ти. Добре, здоров'я, пане. Заходьте, заходьте. А воно ж дрибало, що раз, отам 3 рази, мене там чуть не вбило. Ми ж вилізли, як перші нальоти були били. Мене як кинуло у погріб, я тільки взявся за двері. Мене як кинуло, я добре, що я хлопчиком, а не поперек. У угол як ударився, лежав без сознання, без нічого, злякався. Син кинувся до мене, папа, я кажу, та я живий, синок, нічого, воно чи злякався, чи що, я сам не пойму, що там було. У мене ось якраз у городі ракета впала, стоїть отам у землі. Був обстріл великий, такий був обстріл. Усе годіло, всі шибки леті, вікнами літали. Такий обстріл був 4 дня. Вони зробили обстріл для того, щоб люди потікали. Це ваша машина, так? Ні, ні, он моя А це дочка. їхня машина, Да, це вони їдуть до касачка школи? машина, да. Оце вони мені оставили, що мої восьмерки. Гляньте, що зробили машину. Бачите? Дід робив, щоб за всю річ купив і то розбили. Так я на старість купив такий. І розбили. Ще так, і акумулятор перекинуло, щоб вилилося. Повикручувало і вилило. Син каже, так, ремонтував. Легше вже трохи легше. Мотора нема вже, всього нема. Оце їхні застяні матрас, де вони їх набрали, накидали. Курі були не одно. Одна качка, як вона встала, ще кажу, за 5 місяців чи ще півгода. Що я заглядаю, вона сидить бідна. Я їй хліба накидав, бо зерна хоч би знав, приїжджав, глянув, тоді не замітив. Та давай води лить, як вона вижила. Одна качка. Надь, ідіть сюди. А от Надюха вічно боїться там, що знімають репортаж. Ні, пережили цих всіх підарасів, окупантів цих. Нічого. Ладно ж висить. Ми повісили на цьому щиточки. Уничтожували все. Ой, варвар, хай мене Господь одводить. Це не люди якісь були, які голодранці, які, мабуть, не мали ніде нічого. Я не знаю. Я не знаю, щоб ви зайшли в хату, отако все чисто. Перебите, перекидате, все. Усе. От жали один тільки мотоцикл, бо в мене 2 їх було. 7 разів обез був. Вони перевірили, як в мене почки чувствують себе, ребра, чи нормально, чи ні. Стріляли над головою і що. Ну я не вмер, живий.
позабирали всі мобілки, позабирали все чисто, провірка. А я підійшла та кажу, хлопці, знаєте що, не бийте, кажу, двері. Вони потікали, не бийте, кажу. А він стоїть такий невеликий. Що? На війну вбіжали, на війну вбіжали. З такими собаками залітали, як варвари в хати. Ударили, так сюди в живіт. Я одразу сознання потеряв, тоді чую, хтось мені говорить, дихай, дихай, а воно не дихається. А далі не пам'ятаю. Тоді ночі проснувся, чую, щось мужик коло мене лежить. Я так попробував. Кажу, мужик, а де, що за мною, де ми? Чую в другому углі кімнати, кажуть, хлопці, лежить тихенько, то каже мертвий. Там. Ну і на утро проснулися, він холодний. Ми ще 4 дні стояли на колінах, просили, щоб вони забрали з кімнати мертву людину. І то вони кажуть, хочеш зараз ми тобі дерев'яним молотком по лобі стукнемо. Ну, правда, один спасіба прийшов, каже, тікайте, бо будуть атовських батьків забирати. І ми ото поїхали. Знаєте, як страшно, ребра бить. Не хочу мені. 70 років побити ребра, то я вже не витягну, я й так єлі дихаю. А що, як я йому кажу, а воно борода така стоїть, фраєр. Кажу, щоб мій син був спецназовець, я б подивився, і ти без автомата, який ти герой. А мені, я йому кажу, дай мені автомат, я подивлюсь, чи ти встигся, чи ні. Кажу, я не всяк, ну а ти всявся. Хоч ти молодий, здоровий. Такого само точно, як я, просто застрелили, а тільки ж отчество різне. І мене перепутали з моїм однофамільцем і його вбили. Парня вбили. А чого, за що? Він йшов, а вони з автомата вистрілили якраз на Благовіщення. Нас скільки? 4 поранено. Я ранена в грудь, пробита. Це сюди вдарило осколок, а сюди був вильот. Там у нас було 12 чоловік, 6 чоловікам вибили просто ребра. Беруть молоток, обична киянка дерев'яна, ні кулаком він бах, ребро виламав. Каже, свободен, через 3 дні знову будемо бесідувати. А тоді вже почали вони приходити, казали, ну що, хочете води? Ми, ну всі ж кажуть, да, хочемо. Він брав просто з відра, на пол виливав, пийте. Ну ми падали на цей пол, як могли. І зміняють, галоші пісяли, він через сутки приходив, з галош зливали. В кімнаті вони як відкривали двері, то ми від свіжого воздуха штеряли сознання. А тоді нас заставили, садили на стул, давали текст і читайте. Кажіть, що ми вас тут кормили, що у вас президент поганий. Ну, ми винуждені були казати, я не знаю, ми всі казали. Ну, а тоді вивезли нас в степ, бросили, показали направлення, каже, оце ви з Біляївки, ви в цю сторону повинні йти. Як ж розіб'яться, ми пущі 8 часов, нас 3 чоловік з Біляївки було, єлі дійшли сюди. З Любимовки, з Петровки 2 чоловіка, з Осокоровки 1, з Михайловки 1. Ну, це так. Сильно хата постраждала, я бачу, у Сильно, а вас тут шихверу вікна. там як виліз, то шихвери живого немає. Сильно, сильно дуже. Ну, а це ви повернулися в свою хату Да. рідну, раді, що повернулися змогли? Конечно, доча. А що ж, а де мені жити? Чужих людей? Хоч і родичі, ну де считай чужих. А як наші військові прийшли, як ви їх зустрічали? Ну як? Сльозами, як діти можна було йти. Сльозами. Як інакше було встрікати. Чим є, і варили, чим є, допомагали, вони ось зайшли. Хлібця нам, а сиділи ж без хліба, без води. Важко було. А далі Бог його знає, як воно буде. Позабирали все. Люди були трудолюбимі, мали земельку, обробляли, усе в людей було. А тепер вертаються, нічого немає. Вони приїжджають, подивляться та й виїжджають.
видела, да?